30 квітня офіційно завершилась кампанія декларування громадян. Попри карантинні обмеження, прикарпатці вчасно задекларували свої доходи, розповідають у Державній податковій службі. В порівнянні з минулим роком збільшилася не тільки сума задекларованих доходів, але й сама сума податків і зборів, які громадяни повинні сплатити до бюджету. Так, мешканцями Прикарпаття подано 6310 декларацій. Порівняно з 2020 роком їх було подано 6100 і задекларували понад 1 мільярд гривень доходів, що також на 266 мільйонів гривень більше, ніж торік. Таким чином до бюджету має поступити майже 50 мільйонів гривень ПДФО та військового збору. Це на 23 мільйони гривень більше, ніж минулоріч. Крім того, майже 500 прикарпатців відзвітували про продаж нерухомості, задекларувавши майже 10 мільйонів гривень. Із здачі в оренду нерухомого майна прибутки отримали 228 громадян, і доходи склали 2,9 мільйонів гривень. Інвестиційні доходи в сумі майже 92 мільйони задекларували 35 фізичних осіб. 68 осіб задекларували дохід, які отримали за межами України. У 2020 році задекларували 42 громадяни і складає 91 мільйон гривень доходу. 163 декларанти після списання кредиторської заборгованості банками задекларували додаткового блага 2,2 мільйони гривень. Цьогоріч на Прикарпатті збільшилась і кількість мільйонерів. Нині їх в області 39. До бюджету від них має надійти 29 мільйонів гривень податків і зборів. Сума задекларованого доходу прикарпатськими мільйонерами склала 346,5 мільйонів гривень. Порівняно з минулим роком збільшилося на 210 мільйонів гривень. Найбільше мільйонерів, який дохід задекларували громадяни, які показали доходи більше мільйону. В основному це інвестиційний прибуток, це дохід іноземний, отриманий за кордоном, і також дивіденди, отримані від юридичних осіб. Майже 80 мільйонів гривень задекларував мешканець Івано-Франківська. На сьогоднішній день вже сплатив до бюджету майже 2 мільйони гривень ПДФО і до 1 серпня ще має перерахувати до бюджету 5 мільйонів гривень. Найбільша кількість цьогорічних мільйонерів проживає у Івано-Франківську. Це 16 осіб, по 5 у Коломийському та Калуському районах та 4 мільйонери у Долинському. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».